У костелі Успіння Пресвятої Діви Марії, що горить свіча Адвенту, протягом особливого тижня духовного посту парафіяни намагались брати участь у нічних молитовних чуваннях та ранкових роратах, в ранішніх служіннях. Вчились бути милосердними, щоб сповнитися тихою радістю і так зустріти дух Різдва. Стараємося більше читати Святе Писання, слідкувати за Словом Божим, щоб воно говорило в історії спасіння до Різдва Ісуса Христа, а й також і сьогодні, що воно нас провадить в нашому часі, в нашому житті, і що воно теж до нас говорить. Воно теж нас готовить до того Різдва цьогорічного, до того переживання як найкращого, щоб фактично зустрітись з Христом, який приходить. У переддень Різдва в костелі – останні приготування. Ключовий момент події у шопці ще схований від людських очей. Прихід маленького Ісуса у світ буде головним у молитвах, різдвяних піснях та у привітаннях парафіян під час вечірньої пастирської служби 24 грудня та урочистих літургій з 25 грудня. Настоятель храму каже, нині люди потребують цих радісних свят, аби зарядитися надією, зміцнитися у вірі та об'єднати родини у важкі часи. Там, де Бог, так ми не повинні вже нічого боятися, не повинні вже нічого переживати. Якщо приходить той, котрий захотів стати одним з нас, захотів стати людиною, щоб нас спасти, приходить Ісус для того, щоб спасти всіх людей. І нас в тому часі, тут в той ковідний час, той період дуже важкий, який всі переживаємо в світі, тут також. Хочемо і дуже прагнемо присутності Бога. Тетяна Васильєва, Вадим Діденко. Цей день.